На сьогоднішній день внутрішньо переміщених осіб, які зареєструвалися на території Харківської області, 212 576. Це інформація на минулу п'ятницю. Як реєструються? Люди звертаються до управління соціального захисту і згідно процедури реєструються. Якщо говорити про неофіційні дані, ми їх сьогодні теж фіксуємо і фіксуємо по різних показниках, то приблизно в Харківську область сьогодні приїхало більше 350 тисяч переселенців. Треба зауважити про те, що всі ці люди, приблизно так по пам'яті скажу вам, що десь приблизно 89 тисяч людей звернулися за наданням медичної допомоги. Близько 30 тисяч цих людей пролікувалися в стаціонарних закладах Харківської області. Тобто цифра на сьогоднішній день така. Приблизно динаміка відносно внутрішньопереміщених осіб приїжджає за тиждень десь тисячу і більше людей.